Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. У звільнений Ізюм повертається тепло. Вже з центральним опаленням понад 30 багатоповерхівок та амбулаторії. Однак обігріти все місто не вдасться. За найоптимістичнішого прогнозу комунальників, централізоване тепло подадуть лише до третини багатоповерхівок. Окупанти зруйнували систему опалення і котельні, а комунальну спецтехніку просто розікрали. Зима буде дуже важкою. Та попри це, виїжджати з власних домівок люди не збираються. Репортаж з Ізюма Тетяна Доцяк. Опалення дали. Батареї гарячі, ночі взагалі гарячі. В хаті жарко, не треба вже обогрівателя. На підвіконні кухні вся у кіпті, чугунна каструля. Згадка про русський мір, який окупанти принесли в Ізюм, розповідає пані Ірина. В ній під обстрілами готувала небагаті їжу. Газу в місті не було понад 7 місяців. Нині тішиться, в будинок повернулась цивілізація. Є не тільки газ, а й вода, електрика та опалення. І як ми тепер це цінуємо? Ви розумієте, як це ціниться? Оце кожна капелька газу, капелька світла, ну, це взагалі, ну, донька моя ж повернулася з Лондона самого. Ні, правда. Таких багатоповерхівок з теплом на весь Ізюм поки до 30 із 200. Найближчим часом підключать ще 40, решту навряд чи. Саме в квартирах буде найскладніша ситуація взимку, кажуть комунальники. Окупанти розбили або знищили котельні, обладнання розікрали. Людей ми жаліємо, тому що я сама в таких условиях. Буває, до відчаяння доходить, але все одно ж потрібно її запускати і потрібно це відновлювати. Спершу не думали, що взагалі запустяться, однак комунальникам вдалося відновити 9 котелень із 22. Ось ця найбільша в місті до повномасштабної війни опалювала до півсотні будинків, садочки й школи. Її підготували до запуску, от тільки багатоповерхівки прийняти тепло не можуть. На початку березня ворог влучив у магістральну газову мережу, котельні зупинилися, а злити воду з систем комунальники не змогли. Через безперервні обстріли з майже 240 співробітників на роботу виходило лише 10. Єдине, навіть дома уцілілі ті, де люди жили на находились в подвалах и пили воду из системы отопления и готовили на этой воде еду. Вот поэтому за счет того, что они слили эту воду вот таким способом, дома уцелели. У квартиры пани Наталии не вцелила жодна батарея. Вот батареи полностью все полопались. Хотели запустить котел, все потекло. Тут потекло, в зале потекло. Ось вона 2 місяці тому готує їжу на вогнище, тоді ще жила з дітьми. Нині донька у столиці, син у бабусі. Якщо не затоплять, і сама виїжджатиме. Однак тих, хто готові взимку покинути власні домівки, лише кілька десятків. В Ізюмі зимуватиме близько 20 тисяч людей. Це приблизно половина від населення, яке проживало тут до повномасштабної війни. Попри зруйновані системи опалення і котельні, виїжджати звідси не збираються. На евакуацію, яку запропонувала міська рада, зголосилися лише близько півсотні людей. Школи й садочки не опалюватимуть, адже навчання, як в усій області, дистанційне. На все місто працює лише 4 аптеки. Ось ця на генераторі. У нас такі ось батареї, такі ось, які присоєдняються до електрики. Ми гріємося так. Ну, а тобто одягаємося тепліше, але забезпечуємо, щоб люди мали ліки і не хворіли, звичайно. Із 3 медичних закладів в Ізюмі з опаленням поки лише амбулаторія. Куп'янську лікарню окупанти розбомбили. Нині тут вставляють вікна, батареї також розмерзлися, їх треба міняти. Лише тоді котельня дасть тепло. Комунальники працюють на межі можливостей. Люди за комірне майже не платять, тож і зарплати давати ні з чого. Є надія на державну дотацію, яку обіцяють переказати до кінця місяця. Зима буде важкою, кажуть у міській раді. Російські окупанти не тільки знищили систему опалення, а й розграбували комунальне підприємство. Вивезли техніку, крани, екскаватори, трактори. Тож будь-який порив може стати катастрофою. І якщо, не дай Боже, в цей період відбудуться якісь пориви, то нашим працівникам фізично буде неможливо провести аварійні роботи для відновлення подачі централізованого опалення. Ті ж ізюмці, кому опалення не дадуть, грітимуться електрообігрівачами, опалюватимуть одну кімнату замість кількох. Людей просять заощаджувати світло, та вони готові терпіти незручності, аби тільки не російська окупація. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТВ, єдині новини.